Криворіччя з 2014 року допомагає людям, які прибувають до міста з тимчасово окупованих територій. Тисячі співвітчизників, які змушені були через війну залишити власні домівки та дістатися Кривого Рогу, пройшли через народний дім. Центр прийому переселенців поділений на сектори, в яких люди оформлюють статус ВПО, отримують медичну або психологічну допомогу. Анна Лактюшина консультує з юридичних питань. Каже, серед актуальних нині встановлення фактів народження або смерті на тимчасово окупованих територіях та в місцях проведення бойових дій, вирішення питань, пов'язаних з відмовою в оформленні статусу ВПО, трудові відносини. Гостро стоїть питання компенсації за зруйноване або пошкоджене майно. Ми розказуємо їм процедуру, що треба звертатися, подавати заявку через застосунок Дія або через ЦНАП. Також обов'язково повідомляти поліцію, бо це є кримінальний злочин проти цивільного населення. Наразі підписаний закон президентом України, і ми чекаємо розроблення порядку, в якому буде визначено порядок, строки, які категорії вперше будуть отримувати цю компенсацію. Чи не найбільша локація народного дому вдягає дорослих і дітей? За потреби у сезонному одязі кожна людина раз на 3 тижні може пройтися рядами та обрати для себе або для родини одяг чи взуття. У нас є і взуття, і одяг, і верхній одяг, білизна, дитячі іграшки, але ми маємо потребу особливо у взутті, особливо в чоловічому взутті. І одяг такий, як футболки, оце маємо потребу. Людей до нас приходить так от, ну, кожного дня там 50, 60, 70, по-різному буває. От, ну, допомагаємо людям, люди дуже вдячні. Благодійний магазин щодня відвідують до 70 переселенців. Також кожен із них має право на отримання продуктових та гігієнічних наборів. До 2000 в місяць ми роздаємо пакети. Категорії людей у нас, якщо з дітьми до року, ми роздаємо кожен місяць. У нас в наличі є дитячі коляски, дитячий інвентар, дитяче питання, також дитячі горшочки. Хімія також сама є. Люди з малим обезпеченням, також і люди з інвалідністю. Стараємося людям, щоб було і що покушати, і чим помитися. Також постільне, подушки, одіяло є, все роздаємо, щоб людям було і комфортне місце проживання. Для людей з інвалідністю нині в наявності палиці, ходунки та візки, розповідає голова ГО «Егіда Центр». У співпраці з містом громадська організація координує роботу народного дому, сприяє в роботі з розселення. Важливий напрямок – залучення до вирішення потреб ВПО міжнародних партнерів. Вони нам допомагають не тільки, як фінансують нашу продовольчу групу, гігієну фінансують, але й також допомагають нам, нашим спеціалістам фінансово. Тобто люди вже можуть, якщо ми психологи раніше у нас працювали, наприклад, тільки на безоплатній основі, то зараз ми вже привлекаємо юристів, і психологів, соціологів привлекаємо. Це вже оплатна основа. З початку повномасштабної війни допомогу в Народному домі отримали понад 120 тисяч переселенців. У пік прийому людей щодня через цей пункт проходили до 1500 людей. Зараз вперше до центру звертаються щонайменше півсотні переселенців. Це переважно мешканці Херсонської та Донецької областей. Валерія з малою дитиною приїхала з Авдіївки. Вже 8 місяців проживає у нашому місті. Відтоді регулярно відвідує народний дім. Тільки тут постійно все отримуємо. І памперси теж така, ну, памперси зараз дуже дорогі, і памперси дають, і речі теж так беремо по мінімуму. Ігрушки мало все время беремо. Тому, ну, в принципі, все дають, все, що потрібно для життя. Заклад працює як годинник, кажуть представники організації «Егіда Центр». Це дозволяє вирішувати безліч питань, пов'язаних із допомогою переселенцям, як актуальних, так і на перспективу. Ми ведемо зараз переговори з Українським фондом соціальних інвестицій, да, заключаємо з ними договори, плануємо, що будемо будувати ще житло для переселенців. От, плануємо по школах, в кожному районі школи, відкрити якісь центри для дітей, де дитина може прийти. Во-первых, він може познайомитися з іншими дітьми, і, во-вторых, їм буде чим зайнятися. Там будуть працювати і педагоги, і психологи будуть працювати. Тобто, це свого роду буде комната для комунікації.
Також у планах ГО і гідацентр – відкриття комп'ютерних класів. Волонтери переконані, у співпраці з містом зможуть реалізувати ще чимало проєктів, які допоможуть внутрішнім переселенцям почуватися захищеними. Город нам завжди йде на зустріч, допомагає, тому велике спасибо Юрію Григорьевичу, який завжди відкликається на всі наші просьби, пропозиції. Думаю, що скоро буде чим похвастатися. Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.